Не понимаю причин. Понимаю, что ехали, вдруг раздались выстрелы, ранили водителя. Водитель молодец, поехал дальше. Понятно, что мы ускорились немножко. Было жутковато. Тут же я позвонил в полицию, министру МВД, тут же сообщил, куда следует. Правоохранительные органы сработали очень оперативно, быстро подобрали. Я остановил прямо на дороге, увидел скорую помощь, завернул ее, забрали водителя, думая, что его жизни, дай бог, что ничего не угрожает. Он, конечно, геройски себя вел, потому что, ну, ощущение не из приятных, честно скажу. Уже слышал несколько версий по телевизору, идиотских, извините, прямо. Никаких конфликтов в команде нет. Все, что было до этого сказано, это все фейки. У нас команда дружная, слаженная, идет вперед. Все, что я могу сказать о своем мнении, что покушение было совершено с целью запугивания высшего эшелона власти. Щойно прооперовано водія, його життя дійсно нічого не загрожує. І зазначу, що він ще до того, як поїхати в лікарню, встиг вказати слідчим на місце, звідки конкретно здійснювались постріли, що дало можливість слідчим оперативно здійснювати огляд місця події, необхідні слідчі дії. Обстріл в неймовірно з автоматичної зброї, тому що та кількість куль, які зайшла в автомобіль, і відповідно пробило заднє колесо, і ця машина на спущеному колесі ще проїхала приблизно 5 кілометрів. Водій був дійсно поранений. Слава Богу, що перший помічник президента залишився без поранень. В той же час можна говорити про те, що наміри злочинців були достатньо серйозні. Кваліфікація злочину – замах на життя двох та більше людей на даний момент. На даний момент хочу вам сказати, що з урахуванням потреб отриманих попередніх даних, три основні версії, які розглядає Національна поліція. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Справа на контролі.